Про ці та інші новини на черкаських автошляхах ми поговоримо із керівником прес-служби обласного управління ДАІ Володимиром Ліщенком. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Зараз в області проходить операція «Автобус». Розкажіть, будь ласка, які найчастіше порушення виявляють інспектори ДАІ? Протягом червня на території України і, зокрема, Черкаської області проходить операція «Автобус». Головна мета – це дотримання автоперевізниками правил дорожнього руху. Це стосується не тільки дотримання правил водіями, а і власниками маршрутів. Найчастіше ми бачимо, фіксуємо такі порушення – перевищення робочого часу, заблоковані аварійні виходи та перевезення пасажирів по надстановлену норму заводом-виробником. Досить часто телеглядачі до нас телефонують і скаржаться на відсутність світлофорів, а також дорожньої розмітки. Прокоментуйте це, будь ласка. На даний час на території області для регулювання дорожнім рухом встановлено 152, із них 82 світлофорні об'єкти. Через відсутність фінансування відключено 11 таких світлофорів і 32, із них 18 в обласному центрі, технічно несправні. Основна причина несправності невведення в дію існуючих світлофорних об'єктів полягає в тому, що вони морально-технічно застарілі. Тільки 9 світлофорних об'єктів експлуатуються із світлодіодними лампами. Всі інші часто виходять з ладу, тому що застаріле обладнання, провода, лампочки, ну і так далі. Однак, нещодавно на зустрічі з керівництвом міста було досягнуто домовленості про виділення необхідної кількості коштів для відновлення роботи світлофорних об'єктів саме в обласному центрі. Що стосується розмітки, ситуація, власне, та сама. Це недостатнє фінансування. На автомагістралях, на дорогах державного значення розмітка нанесена. Але у населених пунктах, там, де пошкоджене асфальтобетонне покриття, теж саме можна сказати і про дорожню розмітку. Як тільки буде достатнє фінансування, дорожня розмітка буде наноситись. Нещодавно на прес-конференції ви говорили, що збираєте гроші на відеоспостереження. Навіщо це потрібно і де все ж таки братимете гроші? На нещодавній зустрічі з керівниками банківських та страхових установ було запропоновано останнім взяти участь в облаштуванні доріг, вулиць обласного центру системами відеоспостереження. Як показує практика, системи, які вже діють на території Черкаської області, дають свій результат. Ці камери відеоспостереження дають можливість розпізнавати номерні знаки автомобіля, перевіряти його по всіх наявних системах, а також перевіряти водія, власника автомобіля, на наявність якихось певних порушень в минулому та на предмет позбавлення водійських прав. Оскільки не всі вулиці та виїзди з міста обладнані такими системами відеоспостереження, була пропозиція до керівників банківських і страхових установ щодо фінансування, залучення їхніх коштів для встановлення вказаних систем. Оскільки ця зустріч була попередньою, на ній було досягнуто домовленості про те, що буде ще одна зустріч, де буде конкретно вже досягнуто певних угод саме з керівниками з цих структур щодо певного фінансування вказаного проекту. 10 червня в Україні мали відновити свою роботу стаціонарні пости ДПС. Що з цим на Черкащині? Дійсно, з 10 червня у 17 регіонах відновлено 34 стаціонарних пости. Черкаська область у перелік цих областей не входить. Раніше у нас функціонували стаціонарні пости у містах Золотоноша, Черкаси, Звенигородка, Сміла і Умань. На даний момент розглядається питання про можливе відновлення стаціонарного поста в місті Умань та в місті Золотоноша на дорогах державного значення. Однак з 10 червня Черкаська область стаціонарні пости їх роботу не відновлювали. І останнє запитання. Українські автомобілісти в очікуванні нових правил дорожнього руху. Особисто вам відомо, коли ми будемо їздити по-новому? Протягом 2009-2010 років громадяни України надавали свої пропозиції стосовно змін до правил дорожнього руху. Ці пропозиції надавалися до департаменту ДАІ, до Міністерства внутрішніх справ. Але оскільки пропозиції надано було набагато більше, ніж очікувалося, тому введення в дію нових правил зі змінами відкладається. На даний момент триває обробка вказаних пропозицій спеціалістами Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції, Міністерства транспорту та інших зацікавлених відомств. Пане Володимире, дякую вам за відповідь. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення. До побачення. Нагадаю, сьогодні гостем студії «Віка новин» був Володимир Ліщенко, керівник прес-служби обласного управління ДАІ.